Я донедавна був директором школи на Черкащині. Питання піти в українське військо постало переді мною тоді, коли загинув учень моєї школи, старший лейтенант БЕВЗ Роман Миколаєвич. Перебуваючи на передових рубежах захисту неподільності і незалежності України, я відчуваю підтримку і допомогу учнів моєї школи, зокрема і учнів шкіл Луганщини, за що їм дуже вдячний. Всіх вітаю із Днем Збройних Сил України і хочу запевнити, що ми, військовослужбовці, зробимо все для того, аби над вами було мирне і безхмарне небо. Ми – екіпаж санітарного автомобіля. Нам доводиться надавати медичну допомогу як військовослужбовцям, так і цивільному населенню. І коли ми з ними спілкуємось, то ми відчуваємо їхню підтримку. І це надає нам наснаги служити далі в Збройних силах України. Вітаємо всіх українців з Днем Збройних сил України. Наша армія міцна і ми переможемо. Я у Збройних силах лише рік. Служити легко, коли відчуваєш підтримку своїх бойових побратимів та усього українського народу. Ми дуже вдячні усьому українському народові за підтримку, адже ви надаєте нам сил та волі для нових перемог. Вітаю всіх військовослужбовців та весь народ України з Днем Збройних сил. Ми міцні, бо ми єдині. Я на війні з 2014 року. Я воював під Дебальцево, під Горлівкою. Найважчі години мені допомагала віра в Україну, за те, що за нами український народ, який молиться за нас та вірив в нашу перемогу. Я вітаю весь український народ з Днем Збройних Сил України. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші молитви і за віру в нашу перемогу. На фронті найважливіше – це підтримка, підтримка та захист. А броніки, каски – це наш фізичний захист, а от моральний – це підтримка нашого народу, те, що ми знаємо, що ми не просто так тут. Дуже велике дякую за підтримку українському народові, тому що без вас нас би тут не було. Вітаю вас з Днем Збройних Сил України. Це не тільки наше свято, це свято всієї України. Миру вам, злагоди, добра, все буде Україна. Від імені всіх військовослужбовців нашої бригади звертаюсь до Збройних Сил України та до всього українського народу. Дякую народу України за підтримку, порозуміння, взаємодопомогу. Тому що якщо сильна Україна, сильний український народ, сильні Збройні Сили України, і кожен військовослужбовець нашої бригади і всіх Збройних Сил України буде свято виконувати свій обов'язок і розуміти, для чого він тут знаходиться на передній лінії. В День Збройних Сил України хочу побажати всьому українському народу та всім Збройним Силам України, щоб око завжди було далекозорим, рука міцною, а серце безстрашним. Слава Україні!